Шановні колеги, маю шалену честь сьогодні виступати від імені ще одного народу, який тривалий час бореться з рашистами за свою незалежність, а саме від імені наших чеченських побратимів. І прошу всіх колег, які є в групах дружби з Ічкерією, неформальних і формальних, будь ласка, вийти до зали, щоб це звернення прозвучало максимально офіційно. Кабінет міністрів Чеченської Республіки Ічкерія, номер 68, 27 листопада 2022 року. У важкий період історії, коли виникла реальна загроза втрати державності, представники органів влади України гідно прийняли виклик і стали на захист своєї вітчизни. Подолавши політичні дискусії, усунувши в бік особисті питання, виявили при цьому мудрість та політичну зрілість в час зовнішньої загрози. Військове та політичне керівництво України об'єднало український народ і захистило основи української держави. Ця історична подія, показова роль Верховної Ради, всіх її депутатів у питанні визнання чеченської державності, визнання окупації Чеченської Республіки Ічкерія і геноциду її народу, стане домінантною дружби між нашими народами. З метою закріплення дружніх відносин народів України та Чеченської Республіки Ічкерія за самовіддані кроки на шляху до волі і демократії в усьому світі, за особливі заслуги Верховної Ради щодо чеченського народу, відповідно до статті 79, 80, 81 Конституції Чеченської Республіки Ічкерія, Кабінет міністрів Чеченської Республіки Ічкерія стверджує: перше. Висловити від імені чеченського народу та уряду Чеченської Республіки Ічкерія подяку всім депутатам Верховної Ради України за принципову, чесну та громадянську позицію у питанні визнання чеченської державності, окупації Чеченської Республіки Ічкерія Росією та геноциду чеченського народу. Як символ особливого визнання і з метою зміцнення дружби між народами України та Чеченської Республіки Ічкерія переіменувати Майдан Дружби народів міста Джохар Грозний в Майдан імені Верховної Ради України. Постанова вступає в силу з дня її опублікування. А подальші кроки озвучить Олексій Гончаренко. Дякую. Шановні друзі, Російська імперія має бути знищена. Сьогодні, день, коли розпочалася депортація чеченського та інгушського народу, геноцид, який вони творили тоді. Потім ще раз 90-ті. Сьогодні роблять геноцид українського народу. Ця імперія має бути знищена. Ічкеріїн маршо. Ми звертаємось до парламентів наших колег з Польщі, Балтійських країн зробити те саме. Шановні колеги, слово надається народному